Жінка-берегиня, мурал, мета якого – оберігати місто, каже художниця Альона Мартинова. Висота – 1,80 м, ширина – 2,30 м, виконаний в етностилі у вигляді вишиванки. Робота над ним розпочалася наприкінці листопада і тривала тиждень. В міськраді ми спілкувалися, там нас хотіли відправити далі в архітектуру і так далі, але потім, коли з'ясували, що ми тут будемо щось хороше малювати, то сказали, о, ну тоді там малюйте. Керівник цього кооперативу дав добро на те, що ми тільки за, якщо це щось патріотичне. Допомагали підготувати стіну для малюнку Дмитро Слипуха, з яким зазвичай Альона працює в парі, та ще один знайомий. Для зображення настінного малюнку використовувалася лише червона фарба. Фарби насправді небагато пішло. Сюди пішла фарба резинова. І ми з балонів також тут багато працювали з трафаретами, бо, я ж кажу, було холодно і складно працювати руками, коли вони мерзнуть. На муралі зображено 14 символів. 4 знаки по куткам – це знаки, символ бережа називається. Він символізує якби ту світову енергію, якою все наповнено. Тобто там енергія ци, це знак Макоші богині, знак плодоріддя. Є декілька рун, які теж відображають зв'язок з вишнім і захищають. Тут все про захист. Місцеві жителі, з якими ми спілкувалися, позитивно реагують на появу муралу. Мені подобається, дуже подобається. Прекрасно. Щоб забор було так зробити, взагалі глаз би радував би. Ну, ярко, смотриться, да. Наверное, щось значить. Хто розуміє, мабуть, розбереться. Далі художниця збирається взяти паузу в творчості і розпочати створювати мурали вже ближче до весни. Зокрема, в планах продовжити малювати на паркані гаражного кооперативу. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.